Цей клуб існує лише півроку, але вже має популярність серед жінок. Тут вони відпочивають у дружньому колі, діляться проблемами, знаходять підтримку і розуміння. Жіноче коло розпочинався як експериментальний проєкт. Її організаторка розповідає, подібний клуб хотіла створити давно. Основной идеей этого сообщества является объединение женщин в круг, в котором они смогут развиваться интеллектуально, в котором они смогут развиваться как личность, они здесь получают психологическую помощь, они развивают свои творческие таланты. Планируется здесь сделать центр, который бы женщин развивал со всех сторон, да? И мы обучаем женщин, как ставить правильные отношения в семье, как выстраивать отношения с детьми, с окружающими, с собой. Мы учим любить себя. У розкладі є не тільки тренінги та семінари, а ще й уроки малювання. Тема цього заняття – портрет. Спочатку художниця Марина Постіна розповідає основи анатомії людини. Починати радить з контуру обличчя та очей, далі – брови та ніс. Половинка, да? Угу. От. Четко по центру, и тогда уже у нас четко по центру располагается вот эта вот часть. Художниця розповідає детально, пояснює, якщо виникає питання, і допомагає, якщо у цьому є потреба. Все предметы у нас состоят из геометрических фигур, поэтому каждый предмет, каждую часть тела можно разложить по геометрическим фигурам и потом их уже облагородить плавными линиями, точно так же, как мы с вами сделали с глазиком. Уроки проходять у дружній атмосфері. Жінки жартують, але не втрачають зосередженість. Ми рисуємо крилля носа, да, вот левая, правая, ми делаем из кружочков и нашу чудо-пімпочку, которую мы вставляем в всяческие неприятности, как Буратино. Коли розібралися із будовою обличчя на ескізі, переходять на великий формат. Цього разу малюють дівчину з вінком. Тож головне у цій роботі правильно розташувати саме обличчя. У вас вот здесь место должно быть. Для віночка. А здесь должно остаться место для шеи. Ксенія відвідує вже 9-те заняття з цього курсу. Каже, ніколи раніше не малювала, але у цьому хобі знайшла для себе щось особливе. Отпустить мысли и начать рисовать, как чувствуешь. Не так, как надо. Вот, думаешь, что вот надо, вот, чтобы линии были все четкие, ровные, как-то все симметрично. А вот именно надо отпустить мысли и начать рисовать сердцем. Я бы хотела еще на курсы дальше по хендмейду. Мне это близко, мне это нравится. В свое время я сама начинала шить игрушки, всякие делать домой. Такі інтер'єрні штучки, декор. Жіноче коло збирається 2-3 рази на тиждень. На уроках малювання чекають не тільки жінок. Заняття проходять щоп'ятниці і щосуботи. Ксенія Клещенко, Дмитро Сахно, ТВ5.